Утеплення одного медичного закладу та нові апарати в іншій лікарні. Відтепер, щоб зробити потрібне обстеження, сумчанам не доведеться їхати у великі міста. Більшість досліджень можна буде зробити у Сумах. Христина Опаренко бачила новинки і готова розповісти. Міська дитяча поліклініка номер 2 обслуговує більше 30 тисяч дітей. Ремонтні роботи тут не проводилися близько 20 років. Зараз лікарню почали модернізовувати. Лісниці, кабінети, доктора в цьому ж плані теж змінились. Тому що, як не круті, то, що нас окружає внешнє, то і внутрі робить нас добрее, милее. Намного красивее виходить, ну, чище, ніж раніше було. Сейчас же сделали две лестницы тоже как бы. И ребенку удобно, и так не разбито нас. А так нормально. Очільник міста перевірив, як втілюється у життя програма енергоефективності утеплення лікарні. Ми робимо зараз утеплення фасаду, ми замінюємо повністю вікна. На цей проєкт виділено 2,5 мільйони, 700 тисяч – це повністю 100% заміна вікон йде також по цій програмі. Спеціалісти зазначають, після ремонту температура повітря у приміщенні буде на 8 градусів вища. Повністю закінчити роботи планують у листопаді. Нині 40% робіт вже виконано. Із них вже поміняно 200 із 480 квадратів, поміняно 220 квадратних метрів вікон і утеплено мінватом 700 квадратних метрів. Центральна міська лікарня номер 1 має ще більше оновлень. Це серце лікарні – операційний блок. Минулого року тут зробили ремонт у всіх 6 залах. Цьогоріч на придбання обладнання з міського бюджету виділили 8 мільйонів гривень. А через те, що з ладу вийшов рентген-апарат, додатково надали ще 6 мільйонів. Головний лікар запевняє, такої кількості нового обладнання, як за останні 2 роки, у лікарні не було багато років. В цьому році у нас придбано, наприклад, літотріптор. Працюють на ньому урологи. У цьому році у нас оснащені операційні новими моніторами. У нас придбано стіл для операційної. У минулому році ми придбали це арку, так названу. Це новий апарат, завдяки якому наші урологи, наші ортопеди можуть робити унікальні оперативні втручання, які не робляться в інших лікувальних закладах. Майже всі відділення лікарні отримали нове обладнання. Для пацієнтів обстеження проводяться безкоштовно, але за направленням від лікаря будь-якого медичного закладу. В ендоскопічному кабінеті 3 місяці працює лідер німецької ендоскопічної промисловості – відеоколоноскоп. Він оснащений усіма необхідними додатковими інструментами. І вже встиг зробити 40 досліджень. Дозволяє робити практично любі маніпуляції. Є відеозйомка, беремо аналізи, біопсії, проводимо оперативне лікування деяких патологій по кишківнику. А ось для обстеження жінок придбали мамограф італійського виробництва. Лікарі радіють такій кількості нового обладнання. Розповідають, працювати на сучасних апаратах – саме задоволення. Працює 17 серпня. За цей період ми виконали більше 100 досліджень жінок з патологією молочних залоз. За цей період ми виявили 3 онкопатології, 2 з них підтверджені. Поповнили і автопарк лікарні. Повністю оснащені 2 машини «Нива» та «ВАЗ». Готові виїхати на виклик навіть у найвіддаленіші населені пункти. Вони обійшлися лікарні майже у 800 тисяч гривень. Христина Опаренко, Олександр Сокол. Новини СТС.